Їх було небагато, але вони не шкодували грошей дітям. На п'ятий новорічний благодійний бал у Черкасах прийшла лише половина запрошених, проте учасники аукціону були щедрими і активними. На потреби хворих і малозабезпечених дітей зібрали 20 тисяч гривень. Як торгувалися і що купували? Олена Берестенко. Учасники цьогорічного благодійного балу – люди різного віку, статку і професій. Тут немає владців найвищого рангу і небагато бізнесменів. Проте є депутати, митці і лікарі. Людей, присутніх на благодійних аукціонах, не обирають. Я вважаю, хто має бажання, той сам має виходити на такі зустрічі. Людей, просто які небайдужі дитячі. Серця, душі і взагалі їхнє здоров'я і настрій. До уваги благодійників 16 лотів. Це професійні роботи, виготовлені майстрами спеціально для балу. У цьому особливість цьогорічного аукціону. Приділено, мені кажеться, це всіх повинно касатися і не те, що волнуватися. К цьому повинні причастні бути багато дуже. І не можна залишатися равнодушними. Небайдужі дорослі не шкодують грошей на потреби дітей. Стартова ціна більшості картин – 200 гривень. Крок аукціону – 50. 600 номер 16, я правильно побачив? Раз. Один з найдорожчих лотів – ось ця сонячна робота. За картину Тетяни Черевань дають аж 5,5 тисяч. На ній зображена жінка. Жінка – це всесвіт. Вона тримає в руках такий нібито шар, нібито якусь планету таку. Вона є всесвітом, ця планета є всесвітом, і все взагалі воно світиться, воно несе добро. Робота така дуже тепла, вона в жовтих кольорах. За вечір наторгували 20 тисяч гривень. Організатори кажуть, результатом задоволені. Бо попри те, що гостей зібралось небагато, вони були щедрими. На виручені кошти запланували 4 благодійних проекти. Два з них в Черкасах. Один – це лікарняні клоуни, які працюють з дітками в онкології і яким постійно потрібно багато витратних матеріалів для того, щоб ефективно і якісно проводити свою роботу. А другий проект – це для діток, які із сімей, батьки яких залежні. Допомагали в організації балу усі небайдужі містяни. Ольга – одна з них. Жінка каже, на такі заходи приходять не усі. Є бізнесмени, що не займаються благочинністю публічно. З такими Ольга знайома особисто. Ті, хто до цього приходить власним шляхом, вони, як правило, не афішуються дуже. Попри допомогу меценатів зі статками, зазвичай великі справи вершать прості люди, кажуть організатори, бо вони, як ніхто інший, розуміють, що таке хвороба, відчай чи безгрошів'я. Олена Берестенко, Роман Буша, Віка новини.